Менше часу з родиною, але з користю для жителів свого міста. Небайдужі жителі Сваляви у вільний від роботи час та вихідні облаштовують спортивний майданчик та зону відпочинку, де провести вільний час зможуть всі охочі. Ми почали працювати над цим проєктом в червні місяці, це на початку червня. Об'єдналися ми разом з друзями заради такої класної ініціативи створити спортивний майданчик. Знайшли місце для реновації цього проєкту і почали працювати. Пан Ярослав розповідає, не одразу повірив у реальність такого задуму, але друга все-таки підтримав. Я побачив траву по груди. Він каже, що він тут бачить, він почав описувати ситуацію, каже, бачить тут розвиток, якесь майбутнє, якусь спортивну площадку. Кажу, я тут не бачу, кроме трави і дерев, більше нічого. Він каже, все буде добре, каже, ти повір. Я повірив. Спочатку для реалізації проєкту об'єдналися шестеро друзів, а з плином часу чоловіків почали активно підтримувати місцеві жителі. Одні люди допомагали десь фізично нам, тобто більше 300-400 чоловік, які були залучені фізично, допомагали там лопатами, не знаю, тракторами, іншим інструментом, допомагали там щось створювати, бетонувати і так далі. Допомагали інша група людей, це які долучалися різними видами донатів, долучалися різними амбасадорськими навичками, тобто продвигали наш проект прямо в соціальних мережах, десь між своїми знайомими. Вже зараз небайдужі свалявчани облаштували майданчик для пляжного та звичайного волейболу і баскетбольну площадку. Організувати такий спортивний майданчик, якого в нас так не вистачає в місті. І тому ми вирішили разом всіма зусиллями зібратись і зробити якийсь спортивний хаб. Основне завдання проєкту – зацікавити дітей різних вікових категорій спортивними іграми, прививати культуру активного та здорового відпочинку. Кожен вечір тут, все. Тут аншлаг. Тут все зайнято, дітей куча зайнято, вже, якби мінятися. Тобто одні грають, потім другі грають, зайнято і, в принципі, це, наскільки там можливо воно бути. Відколи це запустилося, все. Тут кожен вечір рух. Хочуть встигнути максимально облаштувати територію до настання холодів, аби молодь активно і з користю проводила свій вільний час. В планах зробити тут 40x25 футбольне поле на штучному покритті огороджене. І в нас буде зелена зона для відпочинку. Тут вже будуть розміщатися, наприклад, діти з батьками, можна буде пройти пікнік без огня, як кажуть. Так? Можна буде займатися різними видами фітнесу, спорту, який можна проводити все ж таки на природі. Попереду на чоловіків чекає клопітка праця. Вже на черзі облаштування воркаут-зони.